етапи підготовки, ознаки підготовки росіян до цього наступу. Ну і заява також генерала Буданова, керівника Головного управління розвідки Міноборони України, про те, що це може статися навіть неочікувано, а до того моменту ситуація на фронті суттєво не зміниться. Будь ласка. У принципі, для початку треба розуміти, про який саме наступ ми говоримо. Тому що в інформаційному полі, окрім офіційних заяв, від повноважених осіб, які мають на це право робити такі заяви, у нас дуже багато пліток, називаємо це так. Різних інсинуацій, різних вкидів, які здійснюються у тому числі і з боку російської пропагандистської машини і її загального інструментарію пропагандистського, який має, на жаль, але продовжує мати відповідний вплив та присутність навіть і в нашому інформаційному просторі. Отже, про що ми чули останнім часом про наступ? Ми чули про наступ на Київ, ми чули про наступ на Чернігів, на Суми, на Одесу. Але найгострішою темою це був наступ на Харків, що Росія може його розпочати. Зараз ми бачимо, наскільки росіяни каталізували терор проти цивільного населення в Харкові. Вони намагаються зробити Харків непридатним для життя, руйнуючи інфраструктуру, наносячи удари по цивільним об'єктам. Я лише секундочку вставлю, я одразу це, вживу це словосполучення, ви скажете, воно адекватне чи неадекватне, бо теж там прослуховуючи різних експертів, кажуть, що Харків хочуть перетворити на так звану сіру зону, яка буде буферною зоною між двома ворогуючими арміями. Чи можливо це з таким великим містом, знову ж таки, будь ласка? Сірих зон не буває. Для Росії нема такого поняття, як сіра зона. Вона не формує сіру зону, вона формує умови для подальших захоплень. Але у випадку з Харковом зовсім інший момент. Це дійсно велике місто, це велика область, і якось захопити невеликою кількістю ресурсів її неможливо. Для цього потрібно сформувати відповідне потужне ударне угруповування. Формування такого ударного угруповування не спостерігається станом на зараз. Отже, зараз у Росії нема можливості ані захопити Харків, ані захопити Суми, ані захопити Чернігів, ані розпочати наступальні дії на Київ. Отже, про який наступ ми говоримо? Ми говоримо про наступ, до якого Росія готується саме по лінії боєзіткнення. В них є пріоритетні напрямки. Один з найпріоритетніших напрямків – це Часів Яр. Вони будуть намагатися саме захопити його будь-якою ціною. А за ціною, як відомо, і вони люблять це говорити, ми не постаємо. Зараз ми бачимо, що вони саме по такому принципу діють по всій лінії боєзіткнення. Другий, не менш важливий для них напрямок, це Лимано-Куп'янська військ, це Куп'янськ. Але і зараз ми можемо спостерігати за саме перегрупування в складі групи військ «Захід», що може натякати на майбутню підготовку до більш потужних наступальних дій в напрямку Куп'янська. Хоча за рік загальнонаступальних штурмових дій укріп район Сіньківки вони так і не змогли взламати. І проблема Куп'янська, що полягає для них у тому, що це не просто окрема взята локація, де сконцентрована велика кількість сил та засобів. Це майже 150 кілометрів лінії боєзіткнення, яку група військ «Захід» повинна контролювати та постійно там оперувати. Отже, їм не настільки достатньо ресурсу, як, наприклад, групи військ «Південь» для штурмових наступальних дій на Часів Яр. І ще дві локації, достатньо такі небезпечні, це траса 0532 від Мар'їнки на Вугледар. Вони на Вугледар мають плани, серйозні плани, тому що поки що це основна така перепона для відновлення залізничного сполучення між Сходом та Півднем. Їм якомога більше потрібно, щоб було таких логістичних артерій, тому по лінії 0532, саме траса, автомобільна траса 0532 від Мар'їнки на Вугледар, там дійсно можуть відбуватися більш потужні наступальні дії. І Запорізька область, Роботине залишається для них також дуже важливим в планах по поверненню контролю.